У середу на офіційній сторінці Славутицької міської лікарні у Фейсбук з'явилося повідомлення про те, що на COVID-19 протестовано одразу 3 осіб. Результати експрес-тестів були негативні. Біоматеріали направлені на ПЦР-діагностику. Чи підтвердився діагноз, запитали у головного лікаря Славутицької міської лікарні. Ні, вони не підтвердилися. Сьогодні ми отримали результати ПЛР. Всі три випадки не підтверджені. Тому все спокійно. Досить масове таке тестування, можна сказати, було. Що це були за випадки, як зверталися люди, з якими симптомами? Ну, справа в тому, що двоє з цих трьох людей – це були пацієнти, які безпосередньо контактували з хворим на ковід, не в нашому місті, тому ми повинні були їх як контактних протестувати, і одна людина з високою температурою, тому з справжньою підозрою, скажімо так. Тому, на щастя, всі ці підозри не підтвердилися. Ми знаємо, що коронавірус, він може проходити в легкій формі, і тому людина може не помічати, якби, що в неї коронавірус. Які можуть бути ще симптоми, на які можна звернути увагу і з якими треба звертатися, окрім температури високої? Ну, всім відомо, що це може бути задишка, це може бути сухий кашель. Все це потрібно обговорювати зі своїм сімейним лікарем. Якщо у когось з'явились такі симптоми, то треба звернутися перш за все до свого сімейного лікаря. На щастя, також трохи більше став, продовжили карантин до 11 травня. Я з цим абсолютно погоджуюсь, тому що скоро будуть свята, коли люди звикли їздити до своїх родичів, займатися господарськими своїми ділами. Тому я все ж таки закликаю всіх залишатися вдома і зберігати спокій і дотримуватись карантинних заходів. Отож, наразі хворих на коронавірус в місті не зафіксовано. Сподіваємося, ситуація залишатиметься без змін. Головне – лишатися вдома.